Я почула через людей і почитала навіть там на бігбордах, що є такі люди, що можуть допомогти нам старим. У Хмельницькому для пенсіонерів, самотніх хмельничан похилого віку та людей з інвалідністю діє програма підтримки «Соціальне прання». Олені Данилівні 80 років. Старенька вперше вирішила скористатися цією послугою. Ми з дідушком самі живемо. У нас є вдома пральна машинка, але вона не потягне такого весу. То що ми можемо, то вже самі перемо і ногами в ваннах, і як виходить. Так, як ви казали, тут 4 одіяла. Да. Соціальні працівниці Олеся та Вікторія представляють благодійний фонд «Карітас», який, власне, і втілює в життя програму підтримки «Соціальне прання». До хмельничанки Ірини, людини з інвалідністю, працівниці навідуються не вперше. Після 2 інсультів, які перенесла жінка, вона потребує допомоги та підтримки, каже Олеся Кузенко. Цією послугою можуть скористуватися так, як і ці люди, що є в нас в базі в благодійному фонді, так і хмельничани, які цього потребують, які не мають вдома пральної машинки, або не може в силу певних обставин випрати вдома білизну чи покривало. Скористуватися послугою кожна людина може раз в місяць. Здравствуйте. Підписали? На одному, тільки на навички. Добре. То зараз ми підпишемо тоді. 77-річна пенсіонерка Зінаїда Іванівна дізналась про соціальну пральню від представників фонду «Карітас». І дуже зраділа, каже жінка, тому що прання вже давно стало для неї однією з найважчих хатніх робіт. Адже пральної машини вона не має. Машинка поламалась. Машинка зламалась, а купити нову я вже не можу. Перу руками, замочую на півдоби чи на ніч, а потім перу. Трохи на дошці теру. Я маленьке прання тільки роблю, постільну білизну, декілька рушників і все. Я живу сама, мені така допомога подобається і важлива. І важне. Речі ми забираємо адресно, тобто людина телефонує, ми приїжджаємо до неї, забираємо і відвозимо тоді в пральню, з якою співпрацюємо. Благодійний фонд має договір. І з пральні ми вже забираємо чисту, випрану, випрасовану білизну чи рушники, і людина може знову брати її в користування. Соціальна пральня є частиною проєкту «Мережа солідарності», що фінансується з бюджету Хмельницької міської ради в рамках конкурсу «Громадські ініціативи». Для потребуючих хмельничан така послуга обходиться безкоштовно.